Вулиці Європи у синьо-жовтих кольорах. Художники всього світу малюють національні символи України і підписують роботи нескореним гаслом «Слава Україні». Про творчість, яка особлює всесвітню підтримку, дивіться далі. Синьо-жовті кольори дедалі частіше зустрічаються на пензлях художників з різних куточків світу. Україну, як приклад незламності духу, зображують на муралах, у графіті. Навіть малюють українські символи на тілі. Путін в компанії Гітлера та Сталіна. Такий мурал з'явився в польському Гданську. Місцевий художник Пётр Яворський порівняв російського президента з іншими диктаторами недарма. Художник пояснив, Путін починає діяти, керуючись лише своїми імперськими прагненнями і більше нічим. А це мурал у Познані. Зеленський – Поттер, а Путін – Волдеморт. Розділив ролі чарівника та поганця художник Каву. Зеленський на фоні українського прапора та української столиці. На фоні Путіна – український прапор у вогні. Так художник зобразив війну, яку розв'язав очільник Кремля. Стій з Україною. У Литві на будівлі військової академії також намалювали стінопис на підтримку України. Чоловік та жінка у синьо-жовтих кольорах та український тризуб. У кольорах національного прапора президента Володимира Зеленського зобразили у Лос-Анджелесі. Ще один мурал на підтримку України з'явився в Сирії, просто на стіні зруйнованого будинку. Ну а ось зображення теперішнього життя українців. Бомбосховище, люди у спальних мішках разом із котами переховуються від обстрілів. Українці, ми разом і ми вистоїмо. Бо, як каже комікс, персонаж київської художниці Олени Павлової «Кіт Інжир», ми сильні і нікого не боїмося. Ольга Величко, Open News, телеканал «Відкритий».